На першому діловому новини у студії працює Владислав Мороз. Вітаю вас. Президент Петро Порошенко подав новий законопроект про покарання для чиновників за незаконне збагачення і надав йому статус невідкладного. У свою чергу прес-служба батьківщини повідомила, що Юлія Тимошенко зареєструвала свій проект закону про відповідальність за незаконне збагачення. Нагадаю, 26 лютого Конституційний суд скасував статтю Кримінального кодексу. Яка передбачає покарання для чиновників за незаконне збагачення. Суд вирішив, що положення статті не відповідають принципам верховенства права та презумпції невинуватості. Сьогодні ранком підписав, і зараз я даю доручення зареєструвати президентський законопроект, яким враховані ті зауваження, але Принциповою залишається позиція. Невідворотність кримінального покарання за незаконне збагачення. Верховна Рада продовжила роботу тимчасової слідчої комісії з розслідування вбивства херсонської активістки Катерини Гандзюк на три місяці. Відповідну постанову підтримали 290 народних депутатів, і з проханням до них звернувся голова комісії Борислав Береза. На засіданні генпрокурор Юрій Луценко висловив надію, що апеляційний суд Києва позбавить підозрюваного в організації вбивства Гандзюк, голову Херсонської облради Владислава Мангера можливості внесення застави як альтернативи арешту. 99 дільниць для голосування створені у різних країнах світу. Усі розташовані при посольстві України і ще дві при військових частинах в Демократичній Республіці Конго і Косово. Детальніше далі. Українці, які голосуватимуть за кордоном, мають подати заяви про внесення їх у списки виборців до 25 березня. Про це розповів директор департаменту консульської служби МЗС України Сергій Погорельцев. Заяву можна подати особисто до посольства або ж встати на тимчасовий консульський облік. Українці, які перебувають в Росії, голосуватимуть за місцем своєї реєстрації в Україні або в Грузії, Казахстані і Фінляндії. До президентських виборів Україна відкриє 101 виборчу дільницю. У 72 країнах світу. На сьогодні зареєстровано 527 тисяч громадян, які голосуватимуть за кордоном. Нагадаємо, вибори відбудуться 31 березня. Верховна Рада ухвалила доопрацьований законопроект про трансплантацію органів. За проголосував 231 народний депутат. У законопроекті передбачено відтермінування дії нового закону про трансплантацію до 1 січня 2020 року. Таким чином до кінця цього року діятиме попередній закон. Це допоможе розблокувати призупинену зараз трансплан... трансплантацію органів та належним чином підготувати до змін держреєстри. Нагадаю, новий закон про трансплантацію набув чинності 1 січня 2019-го, Проте частина його норм виявилася неможливою для реалізації, оскільки інформаційну систему трансплантації до того часу не створили. В Україні вперше хвору дитину евакуювали спецлітаком. Медичний переліт сполучив місто Краматорську Донецької області та Київ. Як усе відбувалося, побачимо далі. В Україні вперше провели аеромедичну евакуацію. Центри екстреної медицини та медицини катастроф Донецької області і міста Києва разом з іншими спецслужбами евакуювали хвору дитину спецлітаком з Краматорська до Києва. Про це повідомляє прес-служба Міністерства охорони здоров'я. 12-річну дівчинку упроводжували під час перельоту лікар-анестезіолог і фельдшер. Дитину доставили в інститут нейрохірургії імені академіка Ромоданова. Наразі дівчинка знаходиться у відділенні інтенсивної терапії та анестезіології. Її готують до операції. Ція відбулася за підтримки волонтерів та активістів. П'ять сотень вантажних вагонів планує продати Україні французька компанія Альстом. Попередньо потрібно укласти договір із укрзалізницею. Деталі намірів далі у сюжеті. Закупівлю електровозів потрібна 1 мільярд 650 мільйонів доларів. Про це повідомляє центр транспортних стратегій. Контракт буде поділений на кілька частин, а локомотиви поставлятимуться кількома партіями. Орієнтовні терміни реалізації до 2025 року. Раніше французькі партнери планували поставити в Україну 350 електровозів, однак зараз кількість збільшилася. Раніше керівник ради директорів Альстом Анрі Пупар Лафарш заявляв, що компанія зацікавлена у співробітництві з метрополіт. Нами Києва і Харкова. Алстом виготовляє трамваї, швидкісні пасажирські та вантажні поїзди. Десять заяв про шахрайські дії під час митного оформлення автомобілів зафіксували у Львівській поліції. Невідомому зловмиснику, який представлявся митним брокером, водії передавали оригінали документів та гроші в сумі від 2 до 4 тисяч доларів. Чоловік обіцяв посприяти у митному оформленні автомобілів. Порушено кримінальні провадження за статтею Шахрайство. За даними головного управління ДФС у Львівській області, із 25 листопада 2018 року Львівська митниця оформила понад 12,5 тисяч авто. Верховна Рада узаконила багатосторонню конвенцію щодо боротьби з офшорами. Така інформація є на сайті парламенту. Документ підтримав 231 народний депутат. Конвенція має посприяти боротьбі із податковими зловживаннями та уникненню подвійного оподаткування між країнами. Прийняття документа зумовлено подіями 2017 року. Тоді в січні Україна приєдналася до програми в рамках організації економічного співробітництва та розвитку і зобов'язалася впровадити мінімальний стандарт організації БІПС. ЄС планують завершити додаткові узгодження щодо Брекзіт до саміту 21 березня. Про такі наміри повідомила офіційний представник Єврокомісії Міна Андрієва. Передає інтерфакс. Коментувати голосування щодо захисту прав громадян навіть у разі Брекзіт без угоди, яке б напередодні відбулося в палаті громад Сполученого Королівства, представниця відмовилася. Проте заявила, що права громадян ЄС залишаються для Єврокомісії пріоритетом. Вона нагадала, що Європейський союз продовжує вживати підготовчі заходи на випадок Брекзіт без угоди. На цьому все більше інформації для вашого бізнесу є на сайті FBC.net.ua та на нашому ютуб каналі. Залишайтеся із першим діловим.